Вітаю, тож в ефірі Live Studio. Сьогодні зустрічаємо гостя Сергія Госовського, голову депутатської групи «Київська команда» у Київській міській раді. Сергію, вітаю вас. Доброго дня. Ви є ініціатором і одним з учасників, так? Такого ліберального руху, як «Люди важливі». Так, саме так. Незвична назва, маю на увазі, не люди важливі, тому що тут усе зрозуміло, а от ліберальний рух, чому рух і чому ліберальний, і що це таке взагалі? Хороше запитання. Ви знаєте, тут дійсно важливі обидві складові, тобто і та, що йдеться про рух, і та, що він ліберального сприймання, праволіберального. Спробую пояснити. Тобто рух – це фактично така ініціатива, яка знайшла відгук у багатьох людей по Україні, не тільки в Києві. От і я щиро сподіваюся, що Одеса це підтверджує так само. Людей, які визначились з тим, що є принципово важливими свобода особистості, верховенство права. Тобто ті речі, про які нібито йдеться в українській політиці, і давно. Але одна справа, коли про це хтось говорить, а інша справа, коли для людей, які навколо цього об'єднуються і бажають безпосередньо це втілити, от коли це для них стає фундаментом, тобто таким ідеологічним фундаментом. І отже, на даний момент це рух, така спільнота, от яка зростає з кожним днем. І я маю власне переконання, що це невдовзі перетвориться в політичну силу і, думаю, політичну партію, яка візьме участь в парламентських виборах. Тобто найближчих. Так, які будуть восени. А потім наступного року вже в місцевих виборах і так далі. І тому це про безпосередньо про те, яку форму має це об'єднання. На даний момент це рух. Щодо ліберального, тобто окрім тих принципів, про які вже сказав, про свободу особистості, тобто людина може діяти, робити все, що вона хоче чи може в рамках законодавчих норм законодавства. Тобто ніхто не має визначати за людину, що вона має робити і куди бігти і кому звітувати. Водночас ліберальна складова – це не тільки про свободу особистості, а й про те, де є місце держави. Отже, ну знаєте, як це така старорежимна, це за державу обідна, коли кажуть. Якщо замислитися над сенсом цього висловлювання, то ну, це така дивна штука. Ну, нам не має бути обідна за ЖЕК, наприклад. То якщо щось не влаштовує, ти робиш там певні кроки для того, щоб там ситуація змінилася. Бо дуже складно з цим. З ЖЕКом дуже складно. Ну, от, власне. А з державою, напевно, ще складніше. Так, і питання в тому, що ну, тобто, ображатися чи якось там, щоб псувався настрій, ну, це таке контрпродуктивно. Тому от держава в нас на даний момент, вона знаходиться в позиції не зовсім тій, якою їй, в принципі, треба займати. Тобто, держава – це сервіс. Держава – це інституція, яка, по великому рахунку, винаймається людьми і ними же і утримується. Держава ж – це там держслужбовці, політики, депутати, які отримують зарплатню. Звідки? З бюджету. А в бюджет вона звідки приходить? Здебільшого від людей, а люди важливі. Від податків. От від податків, різних зборів. От інколи, коли бюджет є дефіцитним, то приходиться їх позичати за кордоном, от і того треба уникати. Тому оця ліберальна складова, праволіберальна складова, вона про те, що держава не має бути підприємцем, держава має надавати сервіс. Тому ці 3,5 тисячі державних підприємств, ну це безглуздя і це нонсенс. Якщо подивитися на сусідні країни, то, ну, скажімо, в Польщі це там 300. А в інших країнах Європи їх взагалі там 3-4-5. Але Україна за останні кілька років дуже скоротила кількість держслужбовців. Скорочення проходили у всіх майже інституціях державних. Ви знаєте, справа в тому, що ну, можна арифметично щось скорочувати, але за тим не буде стояти правильний результат. Тому, наприклад, от утримувати державне управління справами, от те, що всім відомий ДУС, тобто те, що ніби обслуговує там, скажімо, президентські історії. От я не думаю, що це має сенс, бо знов таки держава щось там виробляє, чи там державне підприємство «Укрспирт». Ну точно це питання, яке для багатьох, в першу чергу для багатьох причетних до якби верхівки політичної, це питання потоків, які як в якійсь там кишені затикають. А щодо «Нафтогазу»? «Нафтогаз» – цікаве питання, я думаю, що дискусійне. І от те, що процедури, які зараз ідуть по анбандлінгу, тобто, щоб це не був якийсь монстр, який вміє робити все і вся.
От, а щоб це розподілити і відповідно займатися різними компонентами окремо, то, скажімо, газотранспортна система, ймовірно, має сенс говорити про якийсь серйозний консорціум. От, якісь речі треба віддавати в приватні руки, і нічого в тому немає загрозливого. А от які речі варто віддавати в приватні руки, які ні, вже відволікаючись від Нафтогазу? Я би сказав, що тут варто йти навіть подумки від того, а що нам треба, щоб було у держави. Тобто не питання, що нам має бути дозволено, а питання, що нам хтось може заборонити. Та? Тобто, от і так само, якщо говорити про державні підприємства, ну, ймовірно, можна сказати, що в «Укрзалізниці» можна було би «Укрзалізницю» лишати державною, але не обов'язково, щоб вагони були її власністю, бо потім виникають оці всі історії, кому ці вагони дають, кому не дають. Рейки нехай будуть. Оці рельси хай буде державним, а вагони – та нема проблем. Диспетчеризація має бути, скажімо, державною, а в цілому, та нехай буде вільний ринок, нехай буде конкуренція, тоді будуть результати. Причому, я би сказав, що це так само переноситься і на рівень комунальний. Я переконаний, що в Одесі є там певна кількість комунальних підприємств, які взагалі не мають існувати. Ну, скажімо, от в Києві є такий відомий «Київ-Зеленбуд». Я сподіваюся, що ви не чули про Лондон Зеленбуд чи там Нью-Йорк Зеленбуд. Тобто вони якось собі дають раду з деревами без комунальних підприємств. Тобто конкуренція, прозорі закупівлі і все буде добре. Дивіться, з Лондоном може все простіше, але у нас є програма у державі нині великої і малої приватизації. Якщо з малою щось ще якось там відбувається, з великою все дуже погано. А чи навади я не критикую зараз? Але це факт. Розраховані ті кошти, які мало б надходити. І ми з вами, як пересічні українці, теж маємо розраховувати на ці гроші. Але великі державні підприємства ніхто купувати не хоче. І це проблема. Як бути з цим? Ви знаєте, інколи, я думаю, що це питання формату і алгоритму, які застосовуються при продажі цих підприємств. Бо деякі підприємства достатньо просто закрити, бо вони їдять кошти і нічого не дають. От, якісь можна продати за умовну ціну за 1 гривню, от, і нехай інвестор, який прийде, або новий власник, він собі дасть з тим раду. От, тому питання і темпів, і способів, воно є ключовим. І безумовно, якщо говорити про ті доходи, які може мати держава, країна в цілому, то вони стосуються не тільки того, щоб продати якісь збиткові підприємства. Вивільнити от ту спроможність українців, яка, ну, вона є, вона природньо в українцях закладена. Тому так, через боротьбу йде от зараз те, що все стосується України, тобто намагання стати успішною країною. От. І цю боротьбу держава має якраз дуже в правильному сенсі підтримувати. Не визначати, як хто що має робити. Держава має робити, тобто ми, от як праволіберальний рух, ми кажемо, держава має бути компактною. Тобто такою, яка відповідає за те, що ми вважаємо, люди важливі, що ми вважаємо критичним, а це національна безпека, оборона, це міжнародне представництво. І це, от, наприклад, це дві ключові складові. Безумовно, окремо ще стоїть забезпечення верховенства права. Я думаю, в Одесі про це багато людей знає достеменно, що це таке і наскільки це важливо. Ну, от, тому все решта, воно не має бути проблемою держави. І взагалі сприйняття, от дуже мені видається, справді цікавим подумати вголос і навіть поспілкуватися і подискутувати щодо того, от країна є і є держава. Чи вони дорівнюють одна одній? А має дорівнювати? Я думаю, що ні. Я думаю, що держава – це складова країни. Тобто країна – це люди в першу чергу, це ресурси, це земля, це все, що завгодно. А держава – це якраз інституція, яка винаймається людьми для того, щоб багатьма процесами керувати, які знов-таки люди визначають. Не те, що успадковано з радянських часів, а те, що люди мають визначити. Тому тут має бути певне перезавантаження, і воно буде стосуватися як політичних еліт, так і дійсно, по суті, свої багатьох процесів. Ну, укладається поняття про те, що держава – це сервіс, укладається в ці слова. Але дивіться, у вас є на вашому сайті руху «Люди важливі» маніфест українських лібералів, так? Я з ним ознайомилася. А якщо чесно, склалося відчуття такої збірки гасел.
І на у передвиборчий період, і у виборчий тепер вже ми усі перебуваємо у цьому періоді, настільки вже перевантажена свідомість гаслами, що інколи не сприймаються ці речі. Тому що є підхід до ідеальної країни, в якій є держава, як ви кажете, а є реальні речі, є реальна гіпердержава, і майже немає країни, ну, на мій погляд, у цій ситуації. І, можливо, зарано для людей ще от видавати маніфест у такому вигляді? Ну, він же ж не випадково називається маніфест. Якщо б це був сонет українських лібералів, то його можна було би заспівати чи якось говорити про нього, як про такий ліричний твір. З цієї кампанії, до речі, ми можемо казати, що це могло б бути дуже ефективним. Тому що люди хочуть чогось більш легкого, простого. Так, може, так і станеться. Але маніфест, він за визначенням такий, що дуже чітко проголошує певні засади, тобто засадничі принципи. Як, і ми про них кажемо. Якщо ми говоримо, що має бути лібералізація економіки, тобто роздержавлення, те, про що ми з вами говорили, демонополізація, там, як згаданий, наприклад, Укрспирті, Укрзалізниця чи Нафтогаз. Якщо ми кажемо про те, що мають бути скасовані оці абсолютно зайві регуляторні процедури. От. Ну, то про це навіщо співати? Це просто треба виконати, і це дуже чіткі, зрозумілі позиції. І так само ми кажемо, що земля має бути в вільному обігу. Тобто земля – це товар. І будь-які історії, пов'язані з мораторієм, це просто прикриття фактично неспроможності або відсутності волі чітко сказати, що земля – це товар. І а ризики прораховані щодо землі? Тому що була і інша виважена більш думка про те, що просто немає в Україні сьогодні законодавства, щоб ринок землі зробити відкритим. Завжди цікаво, коли про відсутність законодавства кажуть самі законодавці. Є зрозумілі, якби, знов-таки, покрокові процедури, це не може статися за один день. Але у нас мораторій продовжується вже скільки років. Тому це є, ну, просто, я перепрошую, але це бздури, якщо говорити чесно. От, тобто, це відсутність волі, відсутність готовності сказати, що земля має бути товаром. Це намагання бути, ну, якби, такими, що подобаються усім мешканцям України і усім жителям, а от і визнання для себе, я думаю, тими, хто голосує за продовження мораторію, що у нас така лівацька країна, а у нас не лівацька країна. І у нас країна не про те, що розділяй, тобто забирай і розподіляй. Тобто це ми далеко вже відійшли від соціалізму. І я думаю, що перспектива якраз, ну, хтось з знайомих казав, що ідеальне втілення українця – це куркуль. От, воно ніби звучить весело, але справді це ж відрізняє, от, де охайно і добре, де є господар, де є власник, де видно, що власник дбає про свою домівку, а є той, хто просто п'є. І тому, якщо людина починає випивати, бо, в принципі, знедоленість, вона йде від такого ставлення держави до людей. Бо, от, наприклад, вибори, вони демонструють, що зараз значно більше людей пішло голосувати. Там, мені здається, 5% в першому турі було плюс по відношенню до попередніх виборів. А селфі з виборчих дільниць. Тобто, для багатьох людей оце волевиявлення, воно було дуже важливим. І це каже дуже прямо про те, що люди відчувають, що від них багато що залежить. Це якраз скасовує ту парадигму, яка існувала за радянських часів, і яка, на жаль, була дуже чітко так, ну, от, втлумачена фактично, що «А що, ну, от тебе ж нічого не залежить, яка різниця? Соблюдай правила, і тобі дадуть квартиру, там, може, ти що». Тож, ви пропонуєте долучатися до маніфесту, підтримувати його. І що? Що це дає людині? Якщо вона ознайомилася зі збіркою цих тез, погоджується, їй подобається така концепція розвитку країни, що після цього слідує потім? Людина в такому випадку стає учасником спільноти, яка дуже чітко сказала, про що ця спільнота. Наприклад, спільнота каже, ми підтримуємо право володіння зброю. Тобто казати, що українці ще недостатньо там дорослі чи розумні, щоб володіти зброєю, бо інакше буде горе і так далі. Так, дивіться, от якраз ті, хто не має морального права чи достатнього здоров'я психічного, вони якраз вже мають зброю.
От, а право захистити себе – це право, яке ми дуже віримо, що треба відстоювати. Тобто людина, яка зголошується з тими засадами, які прописані в маніфесті, от, вона стає частиною спільноти, хтось піде в Верховну Раду, хтось піде в місцеву раду, хтось буде просто працювати, якби продовжуючи там як той чи інший активіст, наприклад. От, але це важливе відчуття, якби коли ти пліч-опліч з тими, з ким погоджуєшся про базові речі. І тому, ну, наприклад, ситуація, коли там певна фракція в Верховній Раді голосує. Я про землю, це ж важно. Це ну, якби що є більш важливим. От люди, потім земля. А так от, коли певна фракція голосує при цьому питанні про мораторій, половина за те, щоб продовжити мораторій, а половина утримується чи проти, ну, то це свідчить про те, що фактично люди, які представляють політичну силу, вони не дуже орієнтуються, а про що ця політична сила. В таких питаннях не може бути ну, протилежних думок. Ти або так, або не так. Дуже зрозуміло, що, наприклад, соціалісти чи комуністи скажуть, та ви що, земля має належати державі, а якщо хтось приватизував, то треба забрати. А я намагаюся зрозуміти, хто потенційно ваш електорат. Тому що, дивіться, земля – це цікаво фермерам. Це у містах про мораторій на продаж сільськогосподарських земель не дуже говорять, це не містян питання. Так? Якщо це земля і фермери, то це досить крупні бізнесмени, так? Разом із тим, ви кажете про володіння зброєю. Це вже, ну, напевно, більш, можливо, і до містян питання. Намагаюся зрозуміти, це нам, ви хочете об'єднати усіх українців під одним дахом політичної концепції? Чи все ж таки у вас є якийсь, ну, виважений електорат, образ вашого майбутнього виборця? Земля просто дуже важливий індикатор. Я думаю, що вона є так само індикатором і для мешканців міст. От просто як символ. Тобто право володіти землею – це сучасний підхід. Відсутність права, тобто це право, таке фундаментальне право власності. Відсутність такого права – це про щось минуле і соціалістичне. І якщо говорити про місто, безумовно, містяни, безумовно, ми ж якраз з вами починали з розмови про бізнес, про роздержавлення, про те, що держава не має бути бізнесменом, підприємцем. От підприємці дадуть собі раду. Тому це, я би сказав, якщо ви питаєте, хто той виборець, я би хотів якраз ну, міркувати про те, хто ті люди, які ці ідеї підтримують. Це самодостатні люди, це успішні люди, і члени родин цих успішних людей. Люди, які справді хочуть спиратися на власні спроможності, і вони просто хочуть, щоб держава, ну, знаєте, Олеся Подерев'янську, я не певний, чи варто цитувати, тобто, ну, не чіпайте нас, та? Ми собі дамо раду, ви нам просто не заважайте. І особливо, коли йдеться про прозорі процедури, про закупівлі, про в тому числі, я думаю, що держава має відкритися в питаннях оборонних закупівель. Тобто я не виключаю, що будуть свого часу і приватні підприємства, подивіться, в Сполучених Штатах тих самих, скільки виробляється того, що йде потім працювати на оборону країни. От, ну, але передвиборча проблема так, показала, бізнес. Що це треба робити. Так. Розкривати і ці закупівлі також. Тому це сучасні люди, причому це не питання якоїсь такої вікового цензу. Тобто це можуть бути як дуже молоді люди, так і люди там більш старшого покоління, просто які розуміють, що ну, їхня доля має бути справді в. Але ваша команда, назвіть, до речі, ваших колег найближчих, тобто ну, таке ядро людей важливих. Ну, давайте так. Ми от восени, коли почали спілкуватися, ми прийшли з різних середовищ. От. Ну, ви згадували нас вже, це київська команда, в колишньому це фракція «Об'єднання Самопоміч». У нас був конфлікт всередині, в такій внутрішньопартійній дискусії, якраз ідеологічного характеру. Ми намагалися чітко прописати ідеологію політичного руху і політичної сили. От. І були певні моменти, які призвели до того, що якби, ми тепер депутатська група «Київська команда». Так само у нас серед ініціаторів цього руху є Олексій Гончарук і Максим Нефьодов. Максим Нефьодов, я думаю, що відомий багатьом, особливо тим, хто в соціальних мережах знається. Тобто це перший заступник міністра економіки. От, а Олексій Гончарук керує Офісом ефективного регулювання, це BRDO. От, Олексій стояв у витоків політичної сили, сила людей, яка називалася. І так само є Інститут майбутнього, це аналітичний центр.
Віктор Андрусів є виконавчим його директором. Він був один з засновників Демальянсу політичної сили. Тобто поєднуються різні досвіди, різний фах. І справді він стосується як безпосередньо діяльності, якою ми займаємося в своєму житті буденному, так і досвіду політичного. Тобто, щоб уникнути тих помилок або тих непорозумінь, які кожен з нас бачив за останні там 4-5 років, от ми і утворюємо таку, сподіваємося, сучасну і дуже перспективну силу, молоді, яка буде називатися... Молоді, амбітні, освічені. Люди, які у досить молодому віці вже пристали до якоїсь, ну, такої високої посади, так скажімо, так? Це кадровий резерв, про є ще одна ініціатива, просто ми сьогодні ще до неї не зверталися. Це отий самий кадровий резерв України, це ті нові обличчя, яких воліє вже вся країна. І ці вибори, знову ж таки, це показали. У нас є декілька ініціатив. От, якщо говорити про, скажімо, ну, ті ініціативи, які об'єднують людей і які дозволяють руху розвиватися, то, скажімо, от невдовзі буде третій форум українських лібералів. І це 13 квітня. Я сподіваюся, що ті, кого цікавить наша діяльність... Це буде у столиці, так? Це буде в Києві, так. Був перший форум в грудні, другий в лютому. І от зараз буде третій. І ми на ньому будемо проголосимо фактично відкриті листи фіналістам президентських перегонів. От, в яких це такі собі червоні лінії, тобто що робити, чого не робити з точки зору наших очікувань. І це стосується кандидатів на президентські. Це будуть вимоги чи що? В якій формі? Це здебільшого вимога відповісти на запитання. Чи це буде зроблено, чи це не буде зроблено. Це, ви там... хочете, щоб вони на дебатах про це сказали? Дебати дуже важливі, ми в цьому маємо чітке переконання. На форумі це не буде формат дебатів, бо ну, є суспільне телебачення, є закон України, треба їх поважати. От, тут буде можливість у кожного з кандидатів фактично розповісти про те, що він хоче, що він збирається робити, і в тому числі відповісти на ті питання, 5-7 питань, які ми сформулюємо. Це в даному випадку така вимога з форуму. От. І тому ці форуми, вони на першому було десь 200 з невеличким людей, на другому 400, зараз ми очікуємо близько 1000, тобто це розвиток структури. Проєкт, який ви згадали, кадровий резерв, це проєкт, який стосується якраз підготовки, допомоги людям, які хочуть іти або в виконавчу владу, ну от як Максим Нефьодов, наприклад, або в місцеву політику, як те, чим ми займаємося, або в політику таких самих високих щаблів. То ділитися досвідом, тобто не просто там сказати, на, прочитай оцю статтю, чи на, от бери цей підручник і вивчай. Коли тобі розповідають ті, хто пройшов певні, ну, скажімо, там собі і синці, і гулі отримав за там декілька років, і не, ну, не розчарувався, не опустив руки, не сказав, та ну, це не моє. От передати досвід і передати розуміння, що попереду, тобто управляти очікуваннями, допомогти зорієнтуватися. І ще раз хотів би наголосити, якраз дати оцей сенс, відчуття, що ти частина спільноти. Тобто ти будеш мати підтримку чи там в міністерстві, чи ти будеш мати підтримку в комітеті. Тобто ти є складовою тих, хто домовився між собою на початку, як кажуть, на березі. Я думаю, для Одеси це теж якби сенсово і зрозуміло, така, да, метафорично. От. І тому ти розумієш, про що це. Тобто тобою не будуть маніпулювати. Ти домовився, ми коли запрошуємо на форуми, ми на запрошеннях пишемо, приймаючи це запрошення, ви підтримуєте маніфест українських лібералів. Тобто, ну це такий легкий дисклеймер, якщо там сучасну мову називати. Тобто, якщо людина не хоче підтримувати, ми ж не тягнемо. І ми не намагаємося, ви правильно ставили запитання, ми не кажемо, що всі мають бути. Це комуністична партія всіх заганяла або в табори концентраційні, або в до себе до лав. Так, вам, лібералам, так не можна казати. Питання не в тому, що можна казати, що ні, питання як діяти. І тому от кадровий резерв, така амбітна мета перед цим проєктом стоїть, щоб десь до осені ми близько 1000 людей вже плюс-мінус осяжно так? побачили так, якби як тих, хто готовий заходити, реалізовувати ті державні політики, про які ми кажемо, коли звертаємося до кандидатів президента. Сергію, наостанок вашому івенті на Фейсбук координатори пропонували саме у вас питати, як ви захищаєте Київ. Тож від кого та чого ви захищаєте столицю?
Ну, захищаєш від дурних вчинків. От ми з вами от сьогодні вже згадали, наприклад, Київ-Зеленбуд. По Україні дуже такий відгук був серйозний, коли люди побачили, що ми в Києві застосували мораторій на омолоджувальну обрізку. Це коли той самий Київ-Зеленбуд гасає з пилами, опилює дерева, от, інколи опилює їх під формат олівців, після чого дерева гинуть. Бо не всі дерева можна опилювати, скажімо, коли там та чи інша температура на дворі. В якихось випадках треба замазувати ті спили, то що з'явилися. Ну, тобто там багато таких дуже фахових питань. І ставитися до дерев от, однаково, по-перше, ніхто не має права. І по-друге, там вже закладені ці корупційні історії і такі варварські. Тобто за кожне оброблене дерево комунальне підприємство отримує гроші з міського бюджету. Чиї це гроші, знов-таки? Киян, або там одеситів, або львів'ян. І організувати це сучасно, тобто прописати ці інструкції, бо вони користуються інструкціями там хіба не 60-х років. От. А прописати їх дуже чітко через роботу тих, хто орієнтується в цьому, через участь тих, хто, чия професія називається арбористи. У нас же офіційно не існує такої професії в країні, в державі. От. І якраз це залучення людей і експертизи до того, щоб не прописати нові правила. А невдовзі, я думаю, що буде, взагалі ми прийдемо до того, щоб скасувати комунальне підприємство. Можна говорити про, ну, як такі речі, але це ж зелені легені. Тобто це ніби така дрібне питання, але воно дуже серйозне, бо ми цим дихаємо, дерева забирають вологу, забирають шум, це екосистема. Можна говорити і про такі речі, як, скажімо, бюджетний регламент. Це більш складна, це більш така, ну, от, фінансово орієнтована пропозиція чи ідея. Це алгоритм, який чітко прописує, як створюється, формується міський бюджет. Типово в містах українських він формується, ну, якось формується. Тобто розпорядники коштів, так звані різні департаменти, установи, надсилають в міську адміністрацію свій запит. От він типово, якщо зібрати докупи, він рази там в 4, в 5, в 10 більше, ніж грошей є. І потім хтось приймає рішення, а кому скільки грошей виділити. І оці запити всі, вони ніколи не є в прозорому якомусь реєстрі. От, наприклад, зараз зареєстрований на межі цей документ, буде встановлений дуже чіткий електронний реєстр, в якому всі запити враховані. І далі є дві колонки – реакція адміністрації міської і реакція комісії бюджетної міської ради. Тобто завжди можна спитати, а чому ви оцю школу збираєтесь ремонтувати, а цю – ні. Ця ж довше чекає. А чому ви гроші витрачаєте на цей парк, але плюєте на оцей сквер? Реєстр буде відкритим для усіх. Безумовно. Для киян так. Безумовно. І це вплив якраз, це можливість вплинути на те, як приймаються рішення, це можливість вимагати чітких пріоритетів. Я можу заглиблюватися, але, ну, якщо дати просто приклад, я сподіваюся, що в Одесі працює щось на кшталт громадського бюджету. Тобто так, це працює. Гроші, які виділяються з бюджету. Кілька років, але дуже непрозоро і дуже багато претензій до реалізації міського бюджету. І тобто є відчуття, що, ну, якби ви кажете непрозоро, бо значить хтось намагався подати проєкт для того, щоб він фінансувався з цього бюджету і не отримав відповідної реакції, правда? Ну, трішки у нас інша історія, у нас накручуються голоси, це перша проблема, тому що голосують одесити, власне, за бюджет, ну, за проєкти. А по-друге, проєкти, які виграли, вони не реалізуються просто, тому що немає то грошей, то людей, які можуть це робити. Це питання до міських депутатів, якраз до міської ради. От, щоб ті, хто є депутатами Одеської міської ради, контролювали те, як виконується те, що передбачено вже цим громадським бюджетом. І я якраз вів до того, що люди хочуть впливати на те, як використовуються їх гроші. Отже, якби цей вплив можна реалізувати якраз через більшу залученість, через прозорість цих різних форм. І от я сподіваюся, що, наприклад, в наступному році, восени, буде йти цікава і потужна команда спільнота, яка наразі називається «Рух люди важливі», буде йти на вибори в Одеську міську раду, і там будуть ті люди, які спроможні як пропонувати класні рішення, так і забезпечувати контроль за виконанням тих рішень, які прийняті.
Добре, зрозуміло. Пул очікуємо в Одеській міськраді. Шлях буде непростим. Дякую вам, що завітали. Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із Сергієм Госовським, головою депутатської групи «Київська команда» у Київській міськраді.